Судовим розбіркам, учасницею яких стає Холлі Бері, не видно ні кінця, ні краю. А все завдяки колишньому актриси Габріелю Обрі, чия поведінка не дає спокою зірці. Почалось усе з опіки над спільною дочкою Налою. Суддя розділив порівну батьківські обов'язки, а ще зобов'язав Холлі щомісячно платити екс-бойфренду 16 тисяч доларів у якості фінансової допомоги на утримання дитини. Бері нічого не лишалось, як пристати на ці умови, і вона регулярно постачала колишнього благовірного грошима. Але недавно ситуація змінилась, коли зірка дізналась, що Габріель, маючи такий живий гаманець, зовсім закинув роботу і живе у своє задоволення виключно на статки Холлі. Вона звернулась до суду із проханням зменшити суму до 3800 доларів, оскільки не збирається до кінця життя утримувати Обрі. І тут заговорив він сам. Канадець проти, щоб його експасія зменшувала фінансову підтримку, і на те є певні причини. Він стверджує, що бійка зі ще одним хлопцем актриси Олів'є Мартінесом лишила йому на згадку серйозні травми, через які він більше не може нормально працювати моделлю. З моменту їхньої сутички у 2012-му йому важко виступати, відтоді в Габріеля було лише 3 покази. Відповідно, жити йому немає на що, тому фінансова підтримка від Бері просто необхідна. Почувши таке, зірка неабияк обурилась, і тепер Холлі твердо вирішила домогтись свого та скоротити витрати на колишнього. Чим закінчиться це непросте протистояння, дізнаємось згодом. Схоже, що в Голлівуді назріває іще одна сутичка. І цього разу в епіцентрі скандалу опинилась Нікі Мінаж, якій закидають зіркову хворобу. Претензії до реперші з'явились у працівників видання «Білборд». Артисти запропонували взяти участь у фотосесії для журналу, і вона погодилась. Тоді ніхто й подумати не міг, чим це все закінчиться. По-перше, фотографам довелось чекати Нікі цілих 6 годин. А коли зірка все-таки з'явилась на знімальних локаціях, від неї не почули і слова вибачення. Таку поведінку знаменитості розцінили як відверте знущання. Зазначимо, Мінаж не вперше звинувачують у пихатості. Пресою неодноразово ширили чутки, що той, хто зважується із нею попрацювати, накликає на себе серйозні проблеми. Нікі поки ніяк не коментує інформацію, і зараз не до інтриг. У пріоритеті у реперші робота. Днями вона перенесла реліз альбому «The Pink Print», і якби хоч якось реабілітуватись в очах прихильників, вирішила порадувати їх обкладинкою платівки. Вона вже є в мережі. Стосовно дати виходу, студійник має з'явитись на полицях музичних крамниць 15 грудня.